час їхати по подарунки. Напередодні 8 березня на кордоні більше машин з охочих придбати презенти для жінок за кордоном. В автівках на пункті пропуску Рава Руська здебільшого чоловіки. Закупи можна зробити для дітей, для жінок, подарунки на 8 березня. От така ціль, мета поїздки. Прикордонники розповідають, напередодні 8 березня працюють на повну потужність, а пропускна спроможність цього пункту пропуску – 3 тисячі автівок та 60 автобусів на добу. Збільшується пасажиротранспортний потік на приблизно 7-6 число. Більшість переважно їдуть чоловіки за подарунками до країн Західної Європи. Ну а вже під вечір 7 числа і 8 числа практично спадає. Левова частка тих, хто вирушає до Польщі напередодні 8 березня – мешканці прикордоння. На закупи їдуть приблизно раз на тиждень. Нам до Львова далі трошечки, а сюди близенько. Тому їдемо ближче сюди. А що будете купувати? Ну, не знаю, побачимо. Побачимо, що буде. Та й вигідніше, кажуть люди, адже продукти у польських супермаркетах удвічі, а то й утричі дешевші, ніж в Україні. Пан Михайло, який мешкає поблизу Рави Руської, розповідає, в середньому витрачає у Польщі 100 злотих, а це 250 гривень. Зате везе харчі для родини на тиждень. Ну, їду якраз на 8 березня щось купити. І мандарини, і апельсини, як я говорив, і щось м'ясних продуктів трошки щось взяти. А от пасажири пана Дмитра, водія рейсового автобуса, здебільшого студенти та викладачі. Вони, каже, з Польщі м'яса не везуть. Хіба якісь сувеніри? Та й 8 березня на його пасажиропотік аж ніяк не впливає. Та їдуть, звичайно, їдемо. Та як їхали шофером, що їдуть, шофера не виглядається там. Хіба які гарні дівчата ходять, щось так. Це трошки подивимось, та й все. А так все нормально. Та подарунок своїй дружині, квіти, каже, привезе. Та ти на Україні би не купляв, з Польщі, де там? Я сам знаю, так з квітками, то з жінками. Жінка ліпше любить мене, як квіти, розумієте, і все. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.